ані інтернету, ані гудків. Пытаюсь позвонить дружині, нічого не виходить, зв'язку нет. Весь Київстар положили. Із самого ранку Сергій на роботі. Каже, цілий день не може дозвонитися ні дружині, ні знайомим. Посіпаки путінські устроили таке безобразие. Знаєш, що таксисти не можуть працювати, з воєнними теж проблеми. Зв'язку немає, безобразие. Обурений і Олександр. Впевнений, в усьому винні росіяни. Пило полюбляє такі круглі, незвичні дати. Вибрав, мабуть, вибрала Рашка 12-12, щоб здійснити цю атаку. Окрім відсутності мобільного зв'язку та інтернету, у Дніпрі не працюють банкомати та термінали Ощадбанку. І частково відсутні зовнішнє освітлення, бо 80% ліхтарів вмикають через GSM-канал оператора «Київстар», кажуть у міськраді. Не працює часткова система оповіщення тривоги у нас, а також у Сумах і Борисполі. В місті розташовано 174 електросирени, до місцевої системи оповіщення підключено лише 46. Інші засоби передачі сигналу працюють. Також сигнал повітряної тривоги можна отримати через прослуховуючі радіо «Байрактар» та «Хіт-ФМ». Також можна в застосунку в Viber-каналі і Telegram-каналі «Сирена Дніпро». Ці 46 станцій запрацюють лише після відновлення роботи «Київстар». В обласній військовій адміністрації кажуть, оповіщення в інших громадах регіону працює. Обласна система оповіщення, яка доводить сигнали до громади, працює від дротового інтернету. Крім того, оперативний черговизм вмикає застосунок «Повітряна тривога», який працює стабільно. Гендиректор «Київстару» каже, це була потужна кібератака на головну систему компанії. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій, втручання у діяльність мережі, ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб. У «Київстарі» додають, компанія компенсує усі збитки абонентів. «Київстар» обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку. За справу взялася СБУ. За однією з версій, це кібератака РФ. Служба безпеки відкрила кримінальне провадження за 8 статтями. Несанкціоноване втручання в роботу комунікаційних мереж, розповсюдження шкідливих програмних засобів, посягнення на територіальну цілісність і недоторканність України, державна зрада, диверсія, планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни, порушення законів та звичаїв війни, керівництво злочинною організацією. Вслід за «Київстаром» атакували й Монобанк. Про це повідомив засновник застосунку Олег Гороховський та заспокоїв – її відбили. Ситуація під контролем. Данило Ніколаєнко, Альбіна Гриненко, Карина Зайналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «ВІДКРИТИЙ».